Ввечері 15 травня на проспекті Злуки біля універсаму ні пройти, ні проїхати. Від тривалої зливи вода на дорозі дістає середини легківок. Аби менше намочити своїх залізних коней, водії об'їжджають пішохідною частиною. Ділянку на стику Злуки та Коновальця затоплює вже не вперше, адже на цьому місці колись було русло річки Рудка. Тепер там встановлений дощовий колектор, який обслуговує масив Сонячний. Масив Сонячний поступово забудовується, кількість зелених насаджень зменшується, тому що асфальтують і відповідно, швидкість потоку і швидкість збирання зменшується землею. Отже, в нас весь час йде посилення руху води. Для повного вирішення проблеми треба будувати новий колектор, що вартує понад 80 мільйонів гривень. Та оскільки такої суми в бюджеті немає, затоплення усувають принаймні тимчасово. Відтак чистять існуючий колектор, знижуючи рівень дощової води. Вже підпору води не буде. І це дасть можливість проходу вільної води аж в озеро. Тому що в нас іде колектор прямо в Тернопільський став. І робимо так, щоб саме сьогодні вирішити цю проблему. Якщо вона буде вирішена, а я думаю, що вона буде вирішена, то якщо би знову впав такий дощ, то повтору не буде. Олег Соколовський запевняє, після очистки колектора вода вільно проходитиме ним і не буде збиратися ні під будинками, ні на дорозі. Та оскільки результат не буде тривалим, систему прочищатимуть регулярно. По обіді 16 травня тернополянка Ольга Псуй поверталася додому із сином. Біля власного під'їзду їй на голову впала облицювальна плитка, що відбилася від будинку. Уламок розбив жінці голову. Я навіть не зрозуміла, як це сталося, і що це сталося. Дитина мене спитала, що з тобою? Я кажу, сину, нічого. Кажу, у мене тільки трошки кров тече. Але так приклала руку, закрила, і бачу, кров тече нормально, що вже по підлозі почала капати. Він злякався, але якийсь біля дому стояв чоловік, мені незнайомий, він відразу викликав швидку, поміг, вибігли сусіди з аптечками, з тряпочками, з водичками. Я більше хвилювалася за свою дитину, тому що в перший момент я подивилася на нього, бо я не зрозуміла, що це сталося. І дитина пережила стрес великий, тому що він не міг мені допомогти. Видно було, що він дуже був переляканий. Мене зараз всі питають, чи ви не втрачали свідомість. Я кажу, я не втрачала свідомість, бо я сиділа і сміялася, заспокоювала свою дитину. Кажу, нічого, сину, все нормально. Ольгу забрали в лікарню, де оглянули рану, зробили рентген і порадили госпіталізацію. Та за бажанням потерпілої її відпустили додому, призначивши лікування відповідно до діагнозу. Забійна рана лобно-тім'яної ділянки зліва. Що важливо, кілька тижнів тому Ольга просила в працівників ЖЕКу захистити мешканців від обвалів плитки. Та реакції не було ніякої. Не почали діяти жеківці й після звернень інших мешканців будинку. Адже стежкою попри дім ходили всі, оскільки іншого варіанту в них просто немає. Неодноразово було порушувалось це питання на зборах мешканців, коли збирали нас представники ЖЕКу. У нас іншої пішохідної зони, так як для нас мешканців і для наших дітей, немає ніде. Я знала сьогодні, сказали, що це в нас не місце для проходження між нашими будинками. Аж тепер? Аж сьогодні. Нас ніхто не попереджав, не казав, що або плитка падає, або стеклоблоки. Я собі завжди думав, навіщо тут сітки? І чому стільки багато плиток та стеклоблоків немає? Представники міського управління ЖКГ визнають, що плитка обвалюється не тільки на цьому, а й на інших будинках масиву Сонячний. І погоджуються, що на всіх таких будівлях мають бути попереджувальні стрічки про небезпеку. Чому на Злуки 29 такого знаку не було, не знають ні в управлінні, ні навіть в самому ЖЕКу. Не можу вам сказати на це питання, тут майстер має відповісти. Зверталася до нас мешканця, навіть тут був зроблений проєкт на капітальний ремонт. От з цих першому під'їзді зроблені були заміна сушок, а другий під'їзд мешканці відказалися. Чи візьме ЖЕК відповідальність за себе, за той випадок? Візьме. Чи готові ви компенсувати? Готові, готові. Попереджувальна стрічка повинна була висіти тільки для того, щоб попередити, що в даному будинку опадає плитка або десь там якась є аварійна ситуація. Підприємство, яке обслуговує цей будинок, буде притягнуто до відповідальності. Працівники Коменерго Тернопіль, яке обслуговує даний будинок, відбудуться штрафами або позбавленням премій, повідомила Ганна Муце. Вже цього літа тарифи на послуги водопостачання та водовідведення для населення зростуть. У Тернопільводоканалі кажуть, відповідно до вимог МВФ, ціни на житлово-комунальні послуги повинні відповідати економічно обґрунтованому рівню. Тарифи останні кілька років встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Однак раніше, пояснює директор підприємства Володимир Кузьма, попри необхідність, ціни на водопостачання та водовідведення для населення залишалися практично незмінними. Передумови для перегляду
до наших тарифів, не сформувалися тільки зараз, коли там різко пішло паливо, коли там електроенергія частково піднялася, а це питання вже накопичувалося роками. І якщо бути ще відвертішими, то це десь приблизно 2010 року. Ми останній раз в 2010 році давали розрахунки, які були взяті до уваги в повній мірі, і тариф тоді був економічно обґрунтований. Після 2010 року всі перегляди, які відбувалися, це було часткове коригування тарифів. Тобто реальна потреба була значно більша. Така тарифна політика держави, каже Володимир Кузьма, призвела до того, що тепер в середньому по Україні тариф для населення потрібно піднімати приблизно на 60%. У нашому місті така частка трохи менша, близько 35-40%. Орієнтиром розрахунків став тариф для підприємств та бюджетних організацій, запроваджений з початку року, який становить 7 гривень 37 копійок. Це був тариф на 1 січня, який повністю відшкодовував наші економічно обґрунтовані затрати, але без рентабельності. Тобто це та сама собівартість. Відповідно, на цей самий рівень мають підтягувати тариф по населенню. Єдине, що можливо, що частково вплине на цей тариф, це те, що майже на 6 копійок піднялась вартість електроенергії для нас покупна в травні місяці. Плюс паливомастильні матеріали, ви бачите, на 50% виросли. І сам рівень інфляції частково пішов. Відтак, якщо вартість кубометра води для населення зараз становить 5 гривень 48 копійок, то за попередніми розрахунками згодом нам це обходитиметься приблизно в 7 гривень 50 копійок. Вартість послуг водопостачання та водовідведення зросте орієнтовно з липня. До цього часу водоканалівці радять тернополянам подати показники та розрахуватися ще по старому тарифу з усіма боргами і встановити лічильники. А тим, хто претендує на субсидії, вчасно зайнятися їх оформленням. Головний даївець області відзвітував громаді. Андрій Матрифайло розповів, як пройшов місяць на дорогах Тернопільщини. Свій звіт перед громадою начальник Державтоінспекції Тернопільщини розпочав із сумної статистики. Каже, кількість ДТП у порівнянні з аналогічним періодом минулого року в області зросла. В період з 13.03, коли ми зустрічалися на попередньому засіданні, по 12.05 на території області скоєно 63 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими, в яких 9 людей загинуло, 94 травмовано. Теж, якщо порівняти за останні місяці з минулим роком, теж ріст. Аварій більше, але тернопільські водії стали сумліннішими і почали менше порушувати правила дорожнього руху. Таке покращення, на думку Андрія Матрифайла, відбулося завдяки співпраці Державтоінспекції з громадськими організаціями. Станом на 12.05 працівниками ДАІ в області виявлено 7207 порушень дорожнього руху. За минулий рік, станом на 12.05, було 15721 порушення. Тобто, в відсотках мінус 54,2%. Що я хочу сказати? Значить, хочу ще раз наголосити, що немає паличної системи, є порушення, ми його документуємо. Представив громаді очільник обласної ДАІ і свого заступника. Ним став Олег Турлай. Чоловік починав свою кар'єру в патрульно-постовій службі міського відділу міліції. Роботу свою знає, по крайній мірі, цей напрямок роботи, який він буде очолювати. От, останнє місце роботи – посада начальник сектору кадрового забезпечення управління ДАІ в Тернопільській області. Звітувати перед громадою Андрій Матрифайло буде і надалі. Наступну зустріч планують провести за місяць. Кращі освітяни як з нашого, так і з інших міст України зібралися у Тернополі у школі-ліцеї номер 6. На конференції визначали пріоритетні напрямки розвитку вітчизняної освіти. Щоб вона могла розвиватися в правильному руслі, потрібна підказка практиків, кажуть педагоги. Об'єднання через освіту, на мою думку, сьогодні найважливіше, тому що саме освітяни, які є найближчими до найціннішого в житті кожної людини, дитини спроможні створити умови для її розвитку, створити умови, які об'єднають різнодумців. На заході учасники також ділились власним баченням української освіти майбутнього. До прикладу, на думку директора школи-ліцею номер 6 Олександра Остапчука, критерії, за якими визначають рівень навчального закладу, вже застарілі і неактуальні. Зокрема, виникає питання про те, як оцінити навчальний заклад за якістю такої духовної настанови,
установи, духовного розвитку дітей і оцінкою їхнього життя через років 10, наприклад. Ми цього ніхто не оцінюємо. Ми все дивимося за кількістю балів набралих на зовнішньому незалежному оцінюванні, за переможцями олімпіад, але є багато чинників, які визначають дійсно сутність людини і подальшу користь людини для суспільства. Окрім тернополян, завітали на конференцію гості з Луцька, Хмельницького, Миколаєва, Рівного. Освітяни кажуть, приїхали за новими знаннями, інформацією та методами роботи. Крізь освіту, як основу, повинна пройти обов'язково національна ідея, обов'язково патріотичне виховання. Я вважаю, що в освіту потрібно запроваджувати в достатньо великому об'ємі дві таких речі. Річ перша – це більш практичне застосування знань, а також високий рівень навчальних досягнень учнів за рахунок того, що їм надається сьогоднішня, сьогоденна, сучасна, ефективна інформація. Щодо речей, які потрібно викорінювати, освітянин називає перш за все бюрократію. Крім того, вважає він, необхідно дати навчальним закладам більше автономії, щоб школа сама могла вибирати напрямки, працюючи в певних загальнодержавних рамках.